Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І сьогодні в нас буде шопінг-влог, а точніше буде огляд літніх речей. Так як стало досить тепло і весна пройшла мимо нас, то будемо шукати гарні літні речі. Зайду, звичайно, в Зару, так як тепер Зара для більшості українських дівчат стала доступною. Тому будемо дивитися, що Зара нам підготувала для літнього періоду, а також будуть якісь інші бренди. Всім приємного перегляду, дякую всім за підтримку в коментарях, дякую всім за підписку на мій канал і зустрічаємось в примірочних. Я вже в примірочній Зара і у нас сьогодні дуже гарна примірка, суконь та білих таких молочних штанів. На мені перший костюм, а також такий топ в стилі поло. Зараз покажу все більш детально. І бачите, сьогодні така зібралась світла капсула. Не знаю чому так. Взяла дві пари взуття і зараз будемо розглядати. Отож, на мені блейзер в розмірі L. І ви можете бачити, що він мені зовсім не великий. Тут дуже хороший склад тканини. 68% зараз вам скажу льон і 32% це віскоза і підкладка віскоза. Покажу вам тканинку. Тканинка мені подобається для літнього періоду. Дуже така хороша тканинка і вона щільна, не прозора. Нейтральні гудзики, дві кишеньки прорізні з клапанами. Мені подобається, по плечам він сів добре. І ось така його довжина на мій зріст. Дівчатка, також на мені ось такі широкі штани-спідниця. Ось дивіться, які. Це не спідничка, це штани. Ось бачите? Тільки я зазначу так. Я взяла їх в розмірі S. По талії вони мені в цьому розмірі сіли добре. Ну, вони сіли вільно, але мені подобається. Є ось такі два гудзики, вони на блискавці. Два досить такі глибокі защепи з кожної сторони. Ви можете бачити, що наскільки мої стегна здаються наче більшими, тому це собі враховуйте. Дві бокові прорізні кишені. І зазначу, що з підборами в цьому розмірі мені оці штани замалі. І на мені ось такі цікаві, зараз покажу детальніше, цікаві такі слінбеки. Вони зручні, на мені розмір 40, підійшов добре, але зазначу, що в мене дуже вузенька ніжка, а так як тут конусний носик, то для широкої стопи вони можуть бути незручними. Ну і це, звичайно, відсилка до бренду Prada, до бренду Miu Miu і так далі. Вони в такому ніжно-кремово-молочному кольорі, тоненький підбір. Зручні, гарні, але скажу так, що це екошкіра, звичайно, така трошки глянцева. І прослугують вони вам максимум один сезон. Але якщо ви шукаєте щось таке, наче трендовий варіант, то можу рекомендувати придивитись, виглядають дуже лаконічно та гарно. І зазначу, що з підборами ось ці штани в такому плані я б не рекомендувала, тому що бачите, це наче вони мені за короткі, за малі, тобто трошечки підстрелені. Тому який я пропоную варіант? Можна взяти в розмірі M або навіть L, тоді вони сядуть на тазобедрені кісточки, тобто вони будуть з пониженою посадкою, але вони будуть максимально до підлоги. Ну і зазначу, такі штани ви можете бачити, що додають сильно об'єму. Склад тканини в них такий самий, як і у блейзера. 68% це льон і решта віскоза. І скажу так, ці штани світять. Мою білизну не видно, тому що в мене тілесна білизна і її ніколи не видно, тому що я одягаю білизну правильно. Але скажу вам, що вони прозорі. Бачите, як видно цінник. І якщо у вас буде біла білизна, чорна білизна, кольорова білизна, то все це буде видно. І ось такий перший образ у мене вийшов. Зараз спробую одягнути їх з балетками. Так, дівчатка, одягнула я ці штани з балетками. І з балетками це вже виглядає трошки краще. Ось ви можете бачити. Але все ж таки я склоняюсь до того, що на мій зріст потрібно брати їх в розмірі M.
Ну, все ж таки, вони мені виглядають за короткими. Для дівчат нижче мене зростом, можливо, підійде і розмір S. Дівчатка, в такому комплекті в літній період буде вам дуже комфортно, приємно до тіла, так як і ось це поло. В нього також дуже хороший склад тканини, там і котон, і льон, тобто це поло також з натуральної тканини, воно трошки світить, ви можете бачити, видно мою білизну, але в такому образі, по-перше, ви не залишитесь непомітними, а по-друге, в такому образі вам в літній період буде дуже-дуже гарно та приємно за рахунок хороших тканин. І, до речі, хотіла додати, що в сьогоднішньому випуску я обрала всі речі з хорошими натуральними тканинами, де ви можете по посиланням, які я залишу в описі під відео, перейти і відразу замовити, якщо річ вам сподобається. Дівчата, що стосується балеток, то вони ось такими кристалами, вони на мені, вони прозорі, це балетки з відсилкою до бренда Alaïa, вони прозорі у бежевому кольорі з кристалами. На мені розмір 39 і вони мені замалі, тобто потрібно такі балетки брати в більшому розмірі. І, до речі, мені подобається, як вони виглядають. Така акцентна пара у ваші якісь такі більш прості образи. До прикладу, буде дуже гарно з джинсами поєднуватись і з таким простим базовим костюмом так само. Так, дівчатка, рухаємось далі і розповім трошки про це поло. Укорочений рукавчик, воно ось таке укорочене. Ви вже можете бачити, як воно світить. І склад тканини в нього також дуже хороший. На мені розмір S, і воно в розмірі S на мої параметри сіло ідеально. Але ви вже обираєте в залежності від своїх параметрів, в залежності від того, як би ви хотіли, щоб це поло на вас сиділо. До речі, я б не хотіла, щоб воно було якесь оверсайзне, тому що я б хотіла його заправляти в поясні вироби, і тому мені подобається ось такий напівприталений, тому що воно мене не облягає, а таке напівприталена посадка. І переходимо до штанів. Дуже-дуже хорошої якості штани. Вони такі, прям, знаєте, прям тримають свою форму, дуже цупка тканина. Покажу вам тканинку. Ось такі два глибокі защіпи. Вони на блискавці і на таких кнопках. Дві бокові прорізні кишені по шву. Знаєте, мені ось ці штани нагадують трошки стилістику бренду COS, трошки стилістику бренду Zero. Отакі вони мінімалістичні, з дуже щільної такої тканини, цупкої. Вони мені подобаються. Єдине, знаєте, що мені не подобається, ось ви можете бачити їхню довжину. І на мій зріст оця довжина мені не подобається. Вони на мені в розмірі XS. І ось дивіться, ну вони мені вільні по талії, але я б і не хотіла, щоб вони мене надто обтискали, тому що це така тканина, що повинна сидіти вільно. Але скажу так, з паском їх не одягнеш так, як вони намають петель на пасок. Я б хотіла їх менші, ось так, щоб вони, бачите, були трошки як кроп укорочені. Так як це розмір XS і менших, наскільки я розумію, то вже немає, то саме на мій зріст мені не подобається довжина. Я хотіла б їх або до підлоги, або укороченими. Але якщо ви вище мене зростом, або якщо у вас трошки більші стегна і вони вам будуть трошки вище сидіти і будуть такими кроп укороченими, буде гарно видно ще щиколотку, то ось тоді я вам рекомендую до таких штанів придивитися. Дуже хороша тканина, 98% це бавовна, вона така, знаєте, щільна, прям хрустка. Так, вони будуть трошки мнутись, я так думаю, але це допустима норма. І ще зазначу тільки один нюанс. Це ось цей колір. Він такий приємний бежевий колір, але зазначу, на цьому кольорі дівчата буде видно будь-яку пляму від поту, будь-яку пляму від будь-чого, що ви можете пити або їсти. Але від поту так само на цих штанах можуть бути плями, до прикладу, коли ви сідаєте, згинається
колінко, і ось тут можуть бути плями від поту. Тому якщо у вас дуже сильне потовиділення, то я б вам не рекомендувала штани або, до прикладу, сорочку саме в такому бежевому кольорі. Як завжди, дівчатка, ви обираєте самі. Я вам тільки розповідаю ті нюанси, які я бачу, дивлячись на кожну річ, але ви обираєте завжди самі. Якщо вам щось подобається, просто купуєте і мене не слухаєте, добре? Дівчатка, рухаємось далі. І наступна така жіночна, дівоча, мила така сукенка. Під твід, зазначу, що це не твідова, в її складі тільки 68% бавовна, решта поліестер. Вона, бачите, по талії трошечки приталена. І зазначу, щоб вона сиділа так, як вона на мені зараз сидить, так як ви бачите. Одягнула з підборами, щоб додати собі трошки зросту. Дівчатка, для того, щоб вона сиділа ось таким чином, я взяла її в розмірі L, і в цьому розмірі мені подобається, як вона сидить. Бачите, скільки там зайвої тканини, ось дивіться, це якщо був розмір там XS або S, але в розмірі XS або S вона не підійшла мені по плечиках. Я відразу бачила, що вона буде за коротку, мої плечики не помістяться в цю сукню, і я відразу взяла її в розмірі L, тобто вона мало мірить, особливо якщо у вас широкі плечі та великий об'єм грудей. Якщо б я її взяла в розмірі S, то ось, ну, можливо, вона виглядала ось якось так. Вона міні, але для багатьох дівчаток можу рекомендувати як такий святковий варіант. І вона має ще ось такі малесенькі блискітки, тобто маленькі лелітки срібні, такі дуже ніжні. Сукня непогана, мені подобається, в складі 68% бавовна, решта поліестер. І зазначу, що вона не світить, мені подобається. Ну, трошечки, майже непомітно, тому що верх в мене світлий, а трусики бежеві, то взагалі нічого не видно. І ось так вона виглядає позаду, і по спинці є блискавка. Вона, бачите, має такий вигін на сіднички, тому якщо у вас гарні такі об'ємні сіднички, то сяде на вас гарно. Рухаємось далі. Далі наступна така сукня сарафан в квітковий принт, рожевий з зеленим. Квітковий принт мені подобається. Вона має спереді по одній ніжці розріз і має ось таке драпірування. Відразу скажу, що вона мало мірить, на мені розмір М, і меншу я б не брала. Вона гарно сіла по талії, гарно сіла по стегнам, і хороша довжина міді саме на мій зріст. Бретелі регулюються, можна трошки її підняти вище. Вона ось така відрізна під грудьми, і ось тут також є така деталь на грудях. Мені подобається, виглядає гарно, але зазначу, дівчатка, що не можу сказати 100%, що це сукня для міста. Вона так виглядає непогано, але я б її більше використовувала десь в теплих країнах, на курортах і так далі. Ось так, покажу детальніше. Бачите, вона підкреслює форми. По боковому шву є блискавка. І, до речі, хотіла додати, що ось таке драпірування, дівчата, якщо у вас є невеличкий животик, то таке драпірування не приховує цей животик, а навпаки, драпірування відноситься до тих речей, які навпаки підкреслюють ось цей наявний животик. Тому майте собі на увазі. Далі наступний такий світлий образ на мені. Це ось така сорочка, вона мені сподобалась. Тут в складі поліестер та бавовна. Вона має функціональні гудзики, які досить так важко застібаються за рахунок малесеньких петель. Вона на мені в розмірі S, і вона сіла ідеально, і вона укорочена. Більшу б я не брала, так як її можна підзаправити в поясний виріб, то більшу не потрібно, щоб вона не була максимально довгою. Ось так. І на мені ось такі, вона на мені в розмірі S,
і підійшла добре на мої параметри. І на мені ось такі молочні штани. Це 100% бавовна, вона має дві бокові прорізні кишені, має два защіпи з кожної сторони і має такі додаткові клапани. Петель на пасок ці штани не мають. І вони такі трохи форми carrot, тобто морковка. Ось тут вони трошки додають об'єма і донизу вони звужуються. В загальному вони мені сподобались, вони трошечки світять. Тканина щільна, покажу вам детальніше тканинку, але бачите, вони трошки світять. За рахунок того, що в мене тілесна білизна, то нічого ніде не видно. Кишень позаду вони не мають. В принципі, виглядають непогано, 100% бавовна, хороша тканинка, гарний такий базовий літній колір. Зазначу, що ось дівчаткам з животиком уникаємо джинси та штани з такими клапанами або з гудзиками, тому що це додатково може акцентувати ту зону, яку б ви, можливо, не хотіли. В загальному сорочка мені подобається і штани мені сподобались. Рекомендую придивитися. Ще хотіла для вас приміряти ось таку сукенку, але, на жаль, в неї зломана блискавка. Ось таку сукенку показувала дівчатам минулого тижня в інстаграмі цю сукенку. Така бавовняна сукенка з вишивкою, але, на жаль, в неї зломана хвилиночку, але, на жаль, в неї зломана блискавка, і я не змогла її одягнути. Так, дівчатка, я плавно примістилась бренд Mango, і на мені такий дуже гарний блакитний костюм. Костюм вам рекомендую 100%, покажу вам детальніше. Дуже мені подобається якість тканини. Тканинка дуже щільна, хороша, однобортний. Ну, він двобортний, ось тут всередині є ще один гудзик, але зверху ми бачимо тільки один гудзик. Прорізні кишені без клапана. Блейзер на мені в розмірі M, він тримає свої плечики, він трошечки приталений. І ось така його довжина на мій зріст. Мені подобається цей розмір M, менше я б не брала. Тканина дуже хороша в складі, бавовна, ліоцел, льон і ще щось. Ну, тобто змішаний склад, але дуже хороший. Також на мені брюки прямого крою зі стрілкою. Брюки, дівчата, на мені в розмірі 36. І я скажу так, якщо поєднувати з підборами, то вони мені закороткі. Ось я покажу, як по талії вони мені вільні. Вони мають петлі на пасок, дві бокові прорізні кишені. Ось так трошечки виділяються кишені, але не критично. І зазначу так, якщо ви хочете такий костюмчик поєднувати з підборами, ось так, як зараз на мені, а на мені ось такі цікаві босоніжки. І такі босоніжки ми поєднуємо з костюмами. Ця тенденція з нами вже досить давно, і вона з нами залишається і на цей літній сезон. Невеличкий підбір Kitten Heel, вони на мені в розмірі 40 і підійшли добре. І як казала в минулому випуску, що такі босоніжки можуть трошки давити вас між пальчиками. Це ви повинні враховувати, що при ходьбі пальчики будуть йти вперед, і це може, якщо у вас якісь такі проблемні ніжки, то майте собі на увазі на рахунок такого взуття. Отож, якщо ви хочете поєднувати, зараз зменшу, якщо ви хочете поєднувати такий костюмчик з підборами, то на такі параметри, як в мене, а я нагадую, що всі мої параметри та всі посилання на всі речі будуть в описі під цим відео. Отож, штани я б вам рекомендувала на такі параметри, як в мене, брати в розмірі 38, для того, щоб вони були довші, і поєднувати з паском, щоб вони з вас просто не падали. А блейзер мені подобається в розмірі M, менший і більший, напевно, я б не брала, так як це костюм як літній, варіант, то не хочеться надто об'ємний блейзер. А також, хто не полюбляє оверсайз, то також такий блейзер вам сподобається та підійде. Блейзер M, штани в розмірі 36, нагадую. І босоніжки в розмірі 40. Рухаємось далі, і на мені наступний костюм. Відразу скажу, що камера може передавати колір невірно, тому переходьте за посиланням та дивіться колір на сайті. Він такий, покажу вам ось так, він такий, знаєте, молочно-такий, не бежевий, я б сказала, а
такий молочно-сірий, якось отак. Одним словом, примірочні, де таке штучне світло, досить важко передати колір. Тому, якщо що, переходьте на сайт та подивіться. Отож, тут в складі тканинки це віскоза, віскозальон та поліестер. Ця тканинка мені подобається трошки менше. І ви можете бачити, що цей костюм в тонесеньку чорну смужечку. Однобортний блейзер, дві бокові прорізні кишені. І він вже на мені в розмірі XL, як ви можете бачити. Трошки спущене плечико. В принципі, мені подобається. Бачите, по довжині рукава видно, що він мені не завеликий, але по плечико трошки збільшене. І по довжині також він сидить непогано, закриває на ширшу частину моїх стегон. Отож, позаду він ще має ось таку деталь, наче невеличкий пасок, який... Не знаю, як вам показати, який ось там, бачите, затягується. І можна позаду трошечки приталити собі блейзер і наче, ось так, зараз покажу, наче зробити трошки його приталеним по лінії талії. І на мені брюки, штани. Вони трошки довшої довжини, аніж були попередні, і вони трошки ширші. Скажу так, вони вже краще сидять з підборами, бачите, і яка їхня ширина. Вони ширші, позаду є імітація кишень, дві бокові прорізні кишеньки. Також є по два широких защіпи. І є ось такий малесенький пасок. Вони на мені в розмірі 36, склад тканини в них такий же, як і у блейзера. До речі, штани мені подобаються, вони не світять. І я скажу так, що я б, напевно, взяла їх ще в розмірі 38, щоб вони були максимально до підлоги, якщо поєднувати їх з підборами. Дивіться, якщо я зніму підбори, і ми будемо дивитися, як вони виглядають, то, в принципі, вони виглядають гарно. Якщо ви такі штани хочете поєднувати з шльопанцями або сандалями, то більші я б не рекомендувала. Бачите, вони прямо на підлозі. Якщо ж ви хочете поєднувати з підборами, тоді я рекомендую вам брати більші і просто замінити ось цей пасок. Хоча тут пасок є, і, можливо, якщо ви візьмете більші, вони сядуть вище, так? І ви паском гарно їх затягнете на талії, і все буде окей. І костюм мені цей також сподобався. Тільки, дівчатка, завжди враховуйте, що штани та джинси ми повинні підбирати під взуття. Тобто, якщо ви плануєте купити штани, які будете носити з сандалями або шльопанцями, тоді обираємо ось таку довжину, яка зараз на мені. Якщо ж ви плануєте носити штани або джинси з підборами, то завжди дивіться, щоб довжина ваших штанів та джинсів не була вище, аніж на 1-2 см від підлоги. Ось така коротенька цікава інформація. Рухаємось далі. Так, дівчатка, рухаємось далі. До речі, хотіла додати, що сьогоднішні речі я вам так досить ретельно підбирала. Всі речі я обрала плюс-мінус хорошої якості з того, що представлено в Zara та Mango. Тому, якщо вам щось подобається, то можете не сумніватись, що якість плюс-мінус адекватна, хороша. Отож, на мені ще один такий цікавий образ. Залишила все ті ж босоніжки. До речі, вони підходять і до костюмів, і до джинсів. І на мені такі цікаві джинси Стрейт. Дівчата, хто не бачив мій великий випуск за джинси Zara, то десь вам залишу посилання, передивіться, там багато корисної інформації. А також напишіть, будь ласка, чи потрібна велика примірка джинсів від бренду Mango. Отож, на мені така жилетка, сіренька жилетка, бутики закриті тканинкою і тоненька біла смужка. Мені дуже подобається, як жилетка сидить, вона має невеличкі виточки, такі імітація кишені. Вона на мені в розмірі 34, забула в якому розмірі, вона на мені в розмірі 34 і підійшла вона мені добре. Взагалі всі жилетки у Mango мені підходять в розмірі 34. І джинси Straight. Пряма штанина, вони трошечки укорочені, вони high-waist, висока посадка, вони на гудзиках, на кнопках, і вони мають зміщений боковий шов, ви можете бачити, і ось цей боковий шов, він профарбований ось такою срібною фарбою, покажу вам детальніше.
Ось дивіться. Кокетка мені подобається, величина кишень мені подобається. І ось всі ці детальки профарбовані срібною фарбою. Виглядає цікаво. Так, це вже не новинка, скажімо так, з фарбуванням джинсів. В минулому році весна та літо були всі у фарбованих джинсах. Але кому подобається такий варіант, можу рекомендувати. Денім манго хороший, на мені розмір 36. Вони мені, знаєте, ось так. Ну, по талії вони мені, знаєте, вільні. Але особисто я б більші не брала. Мені подобається, коли нічого не обтискає нас, нічого не сковує моїх рухів. Мені подобається. Можливо, звичайно, я хотіла б їх трошки коротшими, трошечки буквально. Але і так також непогано виглядає. До речі, якщо ви вище мене зростом, то вони сядуть вам трошки коротше. Якраз так, як потрібно. Якщо ж ви нижче мене зростом, то вони можуть бути вам повної довжини. Хороший денім, таке однорідне фарбування, мені подобається. І також до цієї жилетки ще є блейзер, але штанів я не знайшла, тому блейзер ще зараз вам приміряю. Так, дівчатка, і ось тут я приміряла блейзер. Відразу скажу, що він на мені в розмірі M. Менший 100% я б не брала. Мені подобається його довжина, яка закриває мої сіднички, дві бокові прорізні кишені з клапаном. Він однобортний, він має підкладку. І, до речі, хотіла сказати, що ось цей блейзер, ось такий бежево-кремовий, також має підкладку, 100% бавовна. І ось цей також має таку блакитну підкладку. І, до речі, покажу вам тканинки. Ось дивіться, ось ця тканинка мені сподобалась найбільше. Тут найкращий склад тканини. Ця більш м'якша тканинка. І ось так бачите по фактурі, як вони відрізняються. І на мені зараз ось такий ще третя така фактура. І склад тканини в цього сіренького мені здається найгірший, тому що тут тільки віскоза, поліестер та еластан. Але мені він на дотик подобається. Це не тонка тканинка. Мені подобається його довжина, на мені розмір М. Він добре тримає свої плечики. Менший на свої параметри я не хотіла б. І по довжині рукавчика він мені також підійшов добре. І тут ви можете бачити, які на жилетки тонесенька біла смужечка. Виглядає дуже гарно, лаконічно. Гудзик оброблений тканинкою. І ось так можна поєднувати з джинсами у кежуал стилі. Дівчатка, ще хотіла додати, що я дуже рідко коли формую прям образи. Тому що, знаєте, в різних брендах я шукаю тільки якісь такі хороші для вас речі і дуже рідко формую образи. Я просто беру рандомні речі, які мені сподобались, і потім їх складую. Тобто це не завжди воно виглядає як образ, просто речі, які мені подобаються, я одягаю і вам показую. Тому що не в кожному бренді можна скласти хороший образ, щоб повністю всі речі були гідні вашої уваги. Тобто образи скласти можна, якщо половина з тих речей буде з поліестеру, еластану і так далі. Тому, але ось такий образ дійсно можу рекомендувати. На весну та літо можна зняти блейзер і ось так ходити в літній період з жилеткою та джинсами. Дівчатка, обов'язково коментуйте, що вам сподобалось найбільше. Я знаходжусь в бренді Stradivarius. Тут перше – жахливе освітлення, друге – тут дуже гучно лунає музика, тому швидесенько показую вам три пари джинсів, так як просили мене дівчатка показати ще джинси зі Stradivarius. Перше, на мені ось така молочна жилетка, вона на мені в розмірі M, вона маломірий, складі тканини, поліестер та бавовна. Така рівно-однорідна в'язочка, мені сподобалась, вона укорочена на трьох гудзиках. Також на мені ось така модель, цікава модель джинсів, хороша довжина на мій зріст та в поєднанні з такими шльопанцями, наче біркінштоки. Вони на мені в розмірі 39 і підійшли вони мені добре, ось так цікаво виглядають. Ну, вони такі і не легкі, і не важкі, виглядають цікаво, до речі, в такому жовтому кольорі.
Отож, розповідаю за джинси. Ось таку модель в Зарі ми не приміряли. Ці джинси на мені в розмірі 36 по довжині. Ви можете бачити, що підійшли вони добре. І по ширині паску вони підійшли добре. Вони мають ось такі золоті гуцики, блискавку. Ось так вони сіли по моїх сідничках в розмірі 36. Мені подобається, як вони сидять на мої параметри. Але, можливо, я взяла і більші. І зазначу, ось такої моделі в нас не було минулого разу. Зараз зазначу, що ось така модель з кишенями спереді та з гудзиками спереді я б не рекомендувала для дівчат та жінок. Перше, з пишними стегнами, а друге, з об'ємним животиком. Хто не бачив серію про джинси минулого тижня, був випуск, залишу вам посилання. В загальному мені подобається денім. Денім щільний, 98% бавовна і 2 елесна. І ось такий цікавий, світлий весняно-літній образ. Так, дівчатка, так як стиль боку у нас набирає оберів, і джинси з потертостями та розрізами також набирають своїх оберів, то на мені джинси Moonfit, ніжно-блакитний колір. Вони дійсно літні, тому що такий денім досить такий, знаєте, м'якенький. І я зазначу, що я спеціально взяла їх в розмірі 38 для того, щоб ось ці дірочки не обтягували мені ось так, знаєте, як сосиску ніжку, тому що це буде виглядати максимально негарно. Я взяла їх в розмірі 38, і ви можете бачити, що сидять вони мені вільно, і ці дірочки не обтягують мені ніжки, але я зазначу, що я взяла б їх ще в більшому розмірі. Це Moonfit, 100% бавовна, гарний ніжний блакитний колір, в Страдіваріусі також ви їх можете знайти в різних кольорах, і ось так, з такими тапками, наче біркенштоки. Вони укорочені, хроп. Виглядають як на літній варіант, як для комбінацій таких джинсів в бохостилі, то можу рекомендувати передивитись. І навіть з такою жилеткою також буде виглядати гарно, що можна додати сумочку з органга або рафії. Мені подобається, як зроблена кокетка, подобається величина кишень, виглядають вони непогано. Ось так виглядають позаду. І це модель, ну, тобто вони збільшують лінію стегон і трошки загужуються донизу. Так, дівчатка, і третя пара джинсів – це джинси стрейт, тобто пряма штанина. Мені подобається ніжно-блакитний колір, 100% бавовна, вони на блискавці. На мені вже розмір 36 і сіли вони ідеально. Покажу вам позаду. Гарно зроблена кокетка, гарна величина кишень, жодних потертостей, трошечки ось тут такі рваності. Мені подобається однорідне фарбування, подобається моя, подобається довжина в поєднанні з шлюбанцями. І подобається, що вони на високу посадку. Вони мені по талії в 36-му розмірі трошечки вільні, але як я завжди кажу, що мечі я, звичайно, не брала, тому що по ніжках, по довжині вони сіли на мене ідеально. Склад тканини 100% бавовна. І також скажу, що бавовна така досить, знаєте, м'якенька, не надто щільна, така, що підійде для весни та літа. І ось ці джинси Straight мені сподобались. Від Stradivarius можу вам рекомендувати. Уже ось ці дві моделі, до речі, ось ця модель з дірками, вона на гудзиках, майте собі на увазі. Ну і ця модель також з кишеньками спереду, не для всіх. Дівчатка, обов'язково пишіть, чи потрібна ще примірка джинсів з інших брендів. До речі, дівчатка, покажу вам ще ось ці шльопанці. Покажу більш детально, на мені був розмір 39, підійшли добре, і це натуральна шкіра. Я думала, що це якийсь синтетичний матеріал. Ось дивіться, мені подобається фурнитура, така трошки зістарена, вона в жовтому кольорі. І виглядають, до речі, дуже-дуже гарно і приємна ціна. Вони такої середньої важкості, тобто вони не легкі і не надто важкі. Ну, ось такі, скажімо. І ціна 150 злотих. Дуже цікаво виглядають, але зазначу те, що я вам говорила минулого разу від Massimo Dutti, що ось тут від, скажімо так, того, що ваші пальчики будуть пітніти, тут будуть залишатись такі темні кола. Тому майте собі на увазі, що ось таке взуття буде виглядати через декілька носок вже не надто презентабельно.
Любі дівчатка, всім велике дякую за перегляд. Дякую, що додивляєтесь відео до кінця. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на канал, підтримайте розвиток україномовного Ютубу. Всім велика подяка, хто коментує та підтримує. Всім приємного дня, всім приємних вихідних. Та зустрінемось в наступному відео. Всім па-па-па-па.